Через морози можуть втратити близько 20% врожаю озимих культур. В одному з фермерських господарств області, розповідає його головний агроном Анатолій Авраменко. За його словами, після дощів температура повітря різко впала, і тиждень рослини пробули під льодовою кіркою. Коли покрита ґрунт і рослина кіркою, воно починає там образовуватися газові образування, і озима пшениця перестає дихати. І потім починає задихатися, починається випривання, вимокання озимих і випадіння. Анатолій Авраменко розповідає, нині на рослинах залишилось близько 30% льодової кірки. Загалом на підприємстві висадили 400 гектарів озимої пшениці і 350 гектарів ріпаку. Озима пшениця в фазі кущення, добре розвинута. Є хвороби, по деякі будуть. Ну, будемо потім дивитися весною. Зараз льодова кірка є, але вона не повна. Втрати буде, да, відсотків. Де є неровні поля, де є блюдця, там буде вимокання, випривання рослин, випадіння буде по-любому. Стан ріпаку добрий. Це все зійде, це не страшно. Якщо в подальшому не буде таких опадів і обледенення, тоді все буде добре. Понад тиждень вкриті кригою були й плодові дерева у цьому розпліднику, що у Запорізькому районі, розповідає головний агроном Андрій Стефановський. Втім, каже, через догляд та своєчасну обрізку гілок ушкоджень вони не мають. Я дивився, значить, всі почки і побіги, все ціле. Я срізав в частому секторі. Спеціально, щоб вам показати різницю. Значить, тут вже є повреждення, хоча тут немного було, 2 тижні, є повреждення камбії. Це камбії, це проводящі сосуди, які подають питання на почки. Якщо ми так беремо ножом, значить, розрізаємо, ось так дивимося, значить, тут містами, от містами є коричневе. Однак оцінити точні втрати від зледеніння можна буде лише після 25 січня для озимих та в середині лютого для кісточкових і плодових культур, розповідає виконувач обов'язків директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Ясенецький. Після 25 січня будуть вирізати моноліти. Що це таке моноліт? Це в поле заходить агроном і метр квадратний вирізає разом з ґрунтом рослини. В ящик це все кладе і в тепло заносить, і відновлюється рост рослин. І вже буде видно, стільки загибелі є рослин. А гілочки зрізають, гілочки теж ставлять у водичку і в тепло заносять. І ми вже будемо розуміти, яка брунька загинула, яка брунька не загинула. Загалом у Запорізькій області засіяно озимими культурами пшеницею, житом, ячменем та ріпаком 116 тисяч гектарів землі. Це на 11 тисяч гектарів більше, ніж було у минулому році, каже Олександр Ясенецький. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Владислав Каїщук. Суспільне новини з Запоріжжя.